У програмі «Панянка-селянка» – сенсація. Справжній секс-символ нової поліції. На три дні змінить свою форму. Да, это платье. Оно прикрывает на самом деле именно то место, которое всем интересно. И все. На іншу форму. Я працюю в колонії. Стою на вишці. Інтриги та розслідування. Я як поліцейський не могла його не знайти. Фамілія як? Чи? Твоя. Сміх і сльози. Это ви шутите? Не хочу я. Протягом всієї програми дівчата вражатимуть нове оточення та самі себе. Простіть мене, пожалуйста, люди, зона мене заставили. Після того, як Аня, скажімо так, відкрила свій рот, я не вірю, що вона взагалі може так общатися. Жорсткий обмін життями двох сильних жінок. Антон, я тебе нагну. Найяскравіші емоції тільки на ТЕТ. Завтра йдемо в ЗАГС, і я без питань. Не життя, а сказка. У столиці нашої країни навіть поліція вражає красою та стилем. Сьогодні найсексуальніша представниця правоохоронних органів наважилася взяти участь в реаліті-експерименті. Здравствуйте, меня зовут Людмила Милевич. Я являюсь одной из тех счастливых девчонок, которым посчастливилось, так сказать, попасть в патрульную полицию. Работа опасная очень. Уходя с дома, нужно прощаться с родными. Я замужем, у меня есть дочка, ей 7 лет, зовут Алекса. Привет, проходите, покажу вам квартиру. Это гостиная, это зал наш, мы здесь встречаем друзей, здесь мы кушаем. В квартире ремонт делал дизайнер, тот, которого мы приглашали, естественно, совместно со мной. Это наша ванная. Очень не люблю белые стены, поэтому, естественно, в ванной у нас также цветочек на стене. Туалет у нас непростой. Вот так вот. Как всем известно, я же не просто полицейский, я не просто жена, я еще хозяйка. Сну мы, естественно, уделяем немало внимания. Любим спать комфортно, красиво, да, то есть выбирали кровать, которая самая большая была, то, естественно, домой притянули. Вот это платье мое любимое, вечернее, длинное, красивое, с огромным декольте. Платье стоит порядка 30 тысяч гривен. Да, это платье, коротенькое, красивое платье. Это тоже платье. Оно прикрывает на самом деле именно то место, которое всем интересно. И все. Мой стиль, ну, я предпочитаю, наверное, все-таки больше платья. Если это штаны, то это, скорее всего, кожа. Мое свадебное платье, за платье платил муж. Здесь идет два платья, то есть одевается сначала одно коротенькое, и снизу одевается еще юбка. В принципе, я не считаю, сколько там уходит денег. Если мне нравится вещь, я ее покупаю. Я в спорте всегда. Если я не занимаюсь дома, значит, я занимаюсь в тренажерном зале. Помимо тренажерного зала я занимаюсь еще кроссфитом. Кроссфит – это направление, скажем так, военной подготовки. На моей службе без физической подготовки, в принципе, выжить ночью невозможно. В месяц на салоны, на спа-центры у меня уходит, ну, порядка, я не знаю, 15, 20, 30 тысяч гривен. Зарабатывает в нашей семье мой муж, он занимается бизнесом. В моей жизни друзья очень важны. Ну что, ты готова ехать в село? Все в нашей жизни нужно попробовать, даже убирать за коровами. Будешь колоть бычка, да? Бычка не колят, бычка бьют топором обратной стороной. Она выживет, она сделает все, она, я думаю, покорит все село. Добрый путь. Добрый. Я уверена, что для моей жизни просто необходимы постоянные эмоции. Ненормально на всю голову. На Київщині мешкає наша друга героїня. Сильна та незалежна дівчина з дуже незвичайною професією. Мене звати Бакалгадна Вікторовна. Я живу в селі Іванкові. З батьками. Мама, батько, сестра і дочка. Анютка, ну що, виходить? Так. Да. Звати теж Анютка. Ми живемо в цій кімнаті вдвоєм. Я була одружена 8 років, але ж він поміняв орієнтацію і став ненатуралом. І я з дочкою залишилася одна. Колю, давай я. Колю і топлю хату.
Нічого, зато тепло. Готовка їсти, уборка, стірка, городина. Все-все на мені. От земля готова, можна садити. От таким чином ми заробляємо на життя, да, на дрова, на зиму. Отут у нас картошка, бульба, цибуля, морква, буряк. Консервація. На зиму хватає. Навіть хватає на продаж, щоб вижити, купити хлібину, майонез та олію. Я працюю в колонії. Я молодший сержант відділу охорони. Стою на вишці. Наблюдатель. Моя зарплата 1600. На вещі гроші майже не хватає. Це наше тримо. Женський уголочок. Нічого такого особливого. Блеск. Анечкін мій, та крема. Чого такого? Спортивний одяг. Штани обичні спортивні. Купляла нам нас на базарі в Іванкові за 55 гривень. І також купляла і кофту. Теж 55 гривень. Оце кофті я ходжу на виход. Це єдина жіноча кофта в моєму гардеробі. А в общем-то я ходжу от роботи в камуфляжі. Останній раз я відпочивала 5 років назад і прийшла на цей проєкт, щоб відпочити хоча б ще 3 дні. По-чоловічески, як панянка. Будь умнічкою, хата по твоїм контролем. Угу. Слухайся нову маму, давай їй установу і не обіжай її. Мандри у чужі життя починаються просто зараз. Від самих воріт її дому Аню забирає друг панянки на шикарній автівці. Привіт! Не ожидала, ще такі симпатюля. Мене звати Денис, я друг Люди. Як тебе звати? Аня. Дуже приємно, Анечка, це тобі. Спасибо. Цвіти дарили, бувало. Ну, не такі, і не в такому обсязі. Дівчина не слідить за собою, у неї нет чувства вкусу. І видно, що чоловік чуть-чуть зажат. Ти взагалі чим займаєшся по житті? Охороняю неадекватних. Ну, так, як розуміти? Служу молодшим інспектором відділу охорони в чоловічій тюрмі. Ага. А Люда хто? Одна із самих красивих дівчинок патрульних України. Неофіційно секс-символ української поліції. Так, а я секс-символ вишки. Ага, секс-символ вишки. Тусовка. Ви певної колонії. Кльова баба. Можна буде повеселитись, відпочити. А як взагалі помінялось твоє відношення к жизни после того, как ты на такой специфической работе начала работы? Дуже сильно. Как это проявляется? Я же и маньяком не болюся. Я даже могу ночью ходить, ну, как страшно кино. У Ани очень жесткий характер. И, скорее всего, это отпечаток работы. А как хозяйство у тебя большое? Дом, живность, коровы, курицы? Це село. Елітна мені жде живність. Це у мене 3 собаки, кот. Ну, звісно, кури та свині. Хай займається. Люда там оторвется по повній. Ми приїхали. Вот тебе ключі від квартири Люди. Все, щасливо. Пока. Да на такій машині і з таким букетом треба в ЗАГС. Поки секс-символ вишки шукає свої нові апартаменти, найкрасивіша поліцейська нашої країни тільки виїжджає зі столиці, та куди вона поїде, дівчина дізнається із завдань. Людо, привіт! Я мешкаю в селі Іванівка Бориспільського району. Щоб дістатися туди, треба знайти автобус у напрямку Бориспіля, а потім маршрутку до мого села. Спочатку глянь мій будинок та познайомся з моїми рідними, а після приготуй корисну вечерю для усієї родини. Твій бюджет на сьогодні 65 гривень. Хай щастить, Аня. Ну, окей, поїхали. Отак просто із усмішкою Люда знаходить маршрутку. Добрий день. А ви їдете в сторону Борисполя? Да, на Борисполь. А сколько стоит? В маршрутках я уже не ездила, наверное, лет так, наверное, 8. Здравствуйте, а вы мне не подскажете кто-нибудь, где здесь маршрутки на Иванков? Прямо-прямо, и там увидите. Люди смотрят на меня, естественно, странно, потому что это за девушка такая странная?
такую погоду, в такой одежде, с такой торбой. Здравствуйте, а скажите, пожалуйста, вы до Иванково едете? Спасибо большое. В течение, наверное, получаса я не вижу вообще ни одной маршрутки. Ситуация ужасная. Будем стараться словить какую-нибудь попутку. Ни одной машины. А где все люди? Все спят, все работают, никому не надо в Иванково. О, подвезете меня до Иванково? Иванково. Спасибо большое, вы мне поможете чемодан поставить? Я думаю, о счастье, боже мой, я доеду на нормальном транспорте, куда мне нужно. Вот ваш чемодан. Спасибо вам большое. Я так чувствую, что мне просто по жизни везет на Лексусе. Напевно, на наступні три дні це останній фарт з машиною. Далі на своїх двох доведеться йти. И чтобы понимать, куда мне здесь нужно идти. Пейзаж здесь просто шикарный. Это типичное село, причем даже такое ничего село, есть намного хуже. Далі ви побачите, як селянка новий дім освоювала. Розвалитися можна і звіздою, і раком, і боком. Що одразу вразило панянку в новому житті. Це туалет, йо-моє. Як Аня з новими друзями знайомилася. Антон, я тебе нагну. Та чи скоїть поліцейська вбивство? Ну, мила, прости. Попереду дуже цікаво. Это ви шутите? Дайв, кайф я получила. У Києві селяночка впевненою ходою і з шикарним букетом в руках заходить у свою нову оселю. Опа, непогано. Це віддай для мене. Анюта, привіт. Вітаю тебе в Києві. Сподіваюсь, твоя міні-подорож була приємною. На наступні три дні ти проведеш у справжньому... Поринеш у справжню казку. Єлки-палки, я полуафавіта, не знаю. На тебе чекає справжній драйв. Твій бюджет на сьогодні 4 тисячі гривень. Охренеть. Три моїх зарплати. Три дня мені буде, як в раю. Ніфіга собі. Вот это я попала. Опа. О, всі мечти збиваються. Я знаю, чи вона така крута тілка. Джин, вона потела, мужичок вийшов, все чук зело, бабосики відвалив. І живи собі, тілочка, ні в чому собі не відказуй. Піпець, офігенно. Мужа мені би непогано. Розвалитися можна і звіздою, і раком, і боком, відпочити. Йоли-пали, віддать вона длінна, висока, буде телепатися не мені. Вообще шикарно, клас. Золушка. У мене такого немає, бюджет не дозволяє. Вкус у Людмили непоганий, вещи ізумітельні. Непогано дівки пляшуть, а ми нехай вона гляне. Желаю удачі, мишська металічська поставила, воду нагріла, сполоснула одну ногу, другу, поялозилася. Уютна ванна, маленька, но вмістительна. І все є, навіть тепла вода. Вот это да. Ой, Людмила, извини, я забула, що ти ж у нас в міліції служиш. Сюди як заходить, треба митися, а потім чисто йти. Халупка чудова. Звісно, з моїм жилищем не сравнять. Ідеально. Райський уголок. Поки Аня влаштовується у райському куточку, Люда також знаходить своє угіддя з новим домом. Милий дом. Мне казалось, это будет какой-то реальный колхоз. Такого я не увидела. Стоит двухэтажный. Отличный дом. Во дворе очень чисто. Надеюсь, это не туалет. Больше это похоже на погреб. Это туалет. Ё-моё. Здесь есть свет. Здесь есть туалетная бумага. Здесь даже не газета, хотя газета тоже есть. Ну такое, ну такое. Так, а здесь у нас теплица. О, здесь температура сразу намного лучше, чем на улице. Ого, помидоры. Боже мой, как я это все обожаю. Консервация вся расставлена. Огурцы к огурцам, помидоры к помидорам. Малиновое варенье. Аджика. А картошки сколько? Первое мое впечатление, это то, что там огромная семья. 10 детей, и они все в этом доме живут.
Так, здесь у нас кухня. Плита чистая, все так профессионально, фольгой накрыли. Ну, как для такого огромного дома, почему такая маленькая кухня? О, это, наверное, комната нашей принцессы. Все чистенько, ухоженно, все очень опрятно. Кровать такая большая и очень красивая. Книги школьные. Так, а что у нас тут есть из девчачьего? Крем для ног за 9,50 и крем для рук 8,50. Было бы хуже, если бы этого не было. Таких цен я вообще не знаю, где она вообще нашла это, потому что сейчас это даже доллара не стоит. Так, посмотрим теперь гардеробчик. Вещей можно на пальцах пересчитать. Как может быть в наше время у девочки одни штаны, одна кофта и все? Просто все найкраще поїхала в столицю з господинею. Ну, по розміру дівчинка така ж, як і я. Ой, смотрите, яка у неї шапка є. Я думаю, вона буде не проти. Мені йде, правда? Що у нас тут далі? Форма. Може, вона в армії служить? Мы с ней, по всей видимости, очень близки духом, да, темпераментом, натурой, потому что как бы не любая девушка пойдет служить. Тим часом у Києві друг панянки Антон чекає на Аню, аби показати їй, як розважається столична пані. Люда у нас спортивная девочка, и сегодня я хочу тебе представить одно из ее, грубо говоря, развлечений в свободное время – это картинги. Я не знала, не бачила, не чула, що воно таке картинг. Але цікаво, що це буде. А ти взагалі водиш машину? Іноді. А яка машина у тебе? Як тобі сказати? Ти все одно не поймеш. Джип, ласточка. Вона двохколісна. У тебе велосипед? Я сказала джип, ласточка. А чого він двохколісний тоді? Нова модель. Похоже, що вона от дійсно любить більше там посидіти з подругами на лавці, попити пиво. Антон, я тебе нагну. Ну, посмотрим, посмотрим. Говорит, как, ну, для меня вот дворовая девчонка. Було якось, якби не втаранитись. Думаю, господи, якби правильно повернути туди-сюди. А потім, як мені перший раз получилося, второй, третій, думаю, ё-моё, да я ж вмію їздити. Мені сподобалось, і чим більше кругів наматували, тим більше я давала газ. Понравилось? То, що треба. Драйв, кайф я отримала. І це найголовніше. А у селі Іванкові Люда знайомиться з новою родиною. Здравствуйте. Привіт, Таня. Люда зовут. А ви мама? Ні, я сестра. А скільки Ані лет? 29. Ожидала побачить блондинку более-менее безмозгову. А брюнетки мені завжди нравились. А розкажіть мені немножко о ней. Вона служить, да? В армії, да. Може, чи де вона? Ні, вона в зоні, на вишці стоїть. В зоні, це в тюрмі? Так. Да. В нашій країні дівчина, яка вибрала для себе путь там служити, да, і пойти по цій тропі, це потрібно мати реально стальні яйця. Так, ти в нас сьогодні за маму. Твої обов'язанності входить дитину на руку кормити, це зварити бульйон, курочку поймати, зарубати, ну це як полагається, так? Ага. І дров наколоти, розтопити печку. Я немножко була в шокі, тільки по одному – це дрова. Ну, тобто, що значить дрова? Тобто, що за жінське заняття взагалі? Так, кого нам здесь ловить? Петуха? Курицу. Какую курицу? Вот эту курицу, да? Да. Сейчас эта курица мне еще глаза повыдирает. Так. Ого! Она не боялась, теперь ей стало страшно. Не, за лапы держи, она улетит за от тебя. Ну, милая, прости. Опусти голову, клади голову. Давайте пакет. Мені здається, що вона вже до цього розібрала штук 50 курей, до цього і штук 200 зарізала. Чесне слово, це перше вбивство, яке я зробила. Взагалі, в принципі, якщо потрібно, то я зроблю все і вб'ю, мабуть, любое животное для того, щоб накормити ребенка. Для мене це взагалі не проблема. Тепер треба кипяток? Так, да, йдемо по кипяток. Так, а що мені тут потрібно робити? Коло дрова. У нас печка маленька, і ці дрова треба надвоє перерубувати. Для чого топити дровами, коли є газові труби? Вон корзинка, корзинку наколиш, я теж до котельні. Хорошо, поняла, в корзинку і... Да. І к вам. Якщо чесно, мені немного страшно. О, нормально. О.
Пока я колола эти дрова, мне на самом деле это было прикол. Я бы, наверное, колола эти дрова целый день. Вот тебе уже и зарядочка. Ну, думаю, для того, чтобы растопить печку, этого будет достаточно. Люда з допомогою тимчасової сестри швиденько розтопила пічку та вже починає скупти упольовану пташку. А колись кури розділила, ні? Так, а ви цим займаєтесь, або цим теж Аня займається? Ні, цим Аня займається. Після цього всього мені одразу стало зрозуміло, що працювати вона, в принципі, не хоче. Вообще, какая она? Где ее муж? Она в разводе с мужем. А сколько они вместе прожили? 7 лет. Ого, 7 лет. Это хороший срок. Так я могу вообще спросить, почему развелась Аня со своим мужем? Ну, и неправильной ориентации стал. Это вы шутите? Мне серьезно, он стал ходить в спортзал, все. Никакого внимания ей. Ну, и стала замечать его. Потом как-то она приехала, застала. Она застала дома своего да. мужа с мужчиной? Да, на квартире. Не, ну это, конечно, жесть из жестяка, потому что одно дело застать своего мужика с какой-то там бабой, это еще можно разобраться. Но увидеть такое, я просто не представляю ее реакцию. Он ничем не помогает. Там алименты, тих 300 гривен, яких он с плачем, со слезма отдает, то это не гроши. Дитини папы немає. Молодець, робота прийнята. Ти зараз похмалиш і ставиш варити. Та на кухні пані поліцейську вже чекала мама Ані, аби допомогти з вечерею. Мене Люда звуть. Мене Тетяня звати. Мама Ані оказалась дуже приємною жінкою, ухоженою. Чесно, сподобалась. Подивилась така симпатична дівчинка. Я вже в курсі, що ваша дочь працює на зоні, як мені сказали. Да. Дійсно, це вірно. Як так вийшло, що вона туди попала? Пішла туди працювати, вивчилася на сержанта і працює досі. Робота не жіноча. Там повинен бути тільки мужчина. Але ж життя таке. Ты панянка такая вся, а что ты пошла работать в полицию? Очень хотела перемен в нашей стране, а тут появилась вот такая вот новая реформа. И мне показалось, что как бы, я бы могла бы себя там реализовать, да, и внести какую-то свою лепту. Так за цікавою розмовою і бульйончик вже поставили на плиту, і супчик до приходу нової доньки приготували. Привіт, мене звати Аня. Привіт, садись. Мене звати Люда. Меня поразило то, что девочку зовут тоже Аня. У них реальных 3 поколения девчонок, и их назвали Аней. Панянка, схожа на мою троюродну тетю. Ніби на модель, так, на съемки годиться. А где твой папа? В Борисполе живе. За папой скучаешь? Да. Иногда ночевать до них приезжаю. До них це до кого? До папи и его девчонки. А как девушку зовут? Аня. Аня зовут девушку. От такої! Хтось у цій родині явно чогось не договорює. Та розслідування пані лейтенант вирішила перенести на наступний день. Спасибо, дуже вкусно. Я рада, що тобі подобалось. Я їла його з таким удовольствием. Може бути, вона хотіла зробити мені приємно. Перший день реаліті-експерименту закінчується. Дівчата витримали його з притаманним їм вишколом. Та це тільки початок. Добраніч, красуні! Другий день обміну стартує у селі Іванкові. Люда звикла до ранніх підйомів, тому з самого ранку бадьоро знайомиться з планом на день. Сьогодні в тебе є можливість заробити трохи грошей. Потім доведеться трохи померзнути заради чистоти. Це що значить? І нарешті на тобі відповідальність за наш перший врожай. Твій бюджет на сьогодні 20 гривень. Заробляти гроші Люда буде на базарі. Мама підготувала для пані кошик з консервацією та овочами, а нова донька допоможе у торгівлі. Ця корзина весить більше, ніж Анька, з якою ми йшли. Мені було проще дитину на руках дотащити до маршрутки і від маршрутки до ринку, ніж оту корзину тащити, яку я тягнула. Все, це якийсь кошмар. У тебя мама очень сильная, да? Да. Маме все так легко вдається, она восьмой не може встати з тієї корзини. Вже за мить. Неочікувана зустріч на ринку. А ви папа? Да, папа. Як селянка сексуальні рухи вивчала. Подайте хрестяді. З яким завданням Люді було важкувато? А так він ще й длиннючий. Да. Длинний. Неочікувана реакція на спа селянки. Десь побачила би, вона не дійшла додому. Та на роботу панянки. І життя.
а сказка. І сержантські звички постової. Фамілія як? Ще. Твоя. Ми вміємо дивувати. Не хочу я. Так би да, справилась. Панянка ледве-ледве дотягла важезний кошик на ринок міста Бориспіль. Давай я стану, постою, ти мені розкажеш, де твій папа працює. Ось цей кіоск. Ось цей кіоск? Так. Да. Давай зайдем к папе. Давай. Я как полицейский знаю о том, что на рынке работает Анин папа. Я просто не могла его не найти. Здравствуйте. А вы папа? Да, папа. Ну, капец, как похоже. Да. А сколько вы своей дочке в месяц даете денег? Ну, элементы пока. А вы знаете, что ваша дочь продает картошку с закрывашки, которые делает ваша бывшая жена на рынке в такие морозы? Мне не в курсе. Ему абсолютно наплевать, как человек этот маленький живет. Не хотите купить? Картошку можно купить. А морковку заберете? Сколько там? Килограмма два можно. Папа у тебя зачетный, то есть он половину заберет, а половину Дималая продавай. Хорошо. Нормальный мужчина никогда в жизни не позволит своему ребенку в 11 лет идти на рынок и продавать помидоры. С вас 36 гривен. Ваша картошка. Папа. А на конфеты дадите? Малая, тебе папа дал на чупа-чупс. Все, спасибо, папа. Приятно было с вами познакомиться. До свидания. Всего доброго. Для меня, честно, такой мужчина вообще не мужчина. А мама, когда везет на рынок вот эту вот корзину, она часто приезжает с корзиной, когда в ней еще остаются продукты? Не всегда с пустой. Ну, всегда половину продаю. Сейчас не продадим, опять пойдем к папе все назад. По 30. По 10. Все домашние. Да, это все домашние. Ребенок по 8? Да. И все заберете? Ну, все заберу. Хорошо, давайте. Кушайте на здоровье. Здесь 2? Да, здесь 2 килограмма. Почем помидоры? Помидоры, вот эта банка 30 гривен. Правильно? Правильно. Спасибо большое. Пожалуйста. Держи. Если вкусно, приду еще. Быстро. Так, все, мы с тобой все продали, можем собираться и уходить. Я продала все быстро по той причине, что просто не вписываюсь абсолютно в обыденную обстановку рынка Борисполя. Давай, наверное, зайдем и купим тебе какие-нибудь колготочки. Давай. На школу. Давай? Да. Ребенок ходит в минусовую температуру просто в одних джинсах. Куда смотрит бабушка, куда смотрит мама, куда смотрит тетя, я не понимаю. Тетя Аня, пустая корзина. Ого, какие вы молодцы. 212 гривен. 12 гривен сверху. Да, да. У Києві ранок добрий і сонливо прекрасний. Аню ніхто не будив, і дівчина виспалася досхочу. Аби завжди бути в тонусі, я й гуляю, займаюся спортом. Побачимо. Та сьогодні на тебе чекає дещо особливе. Готуйся, буде гаряче. І на останок дня ти зможеш ближче познайомитись з моїми друзями та на славу подоїти. Твій бюджет на сьогодні 15 тисяч гривень. Гуляємо та й варимося. І не кажи, Люда постійно займається спортом. Та для селянки підготувала дуже неочікуване заняття. Привіт. Здравствуйте, Ганна Бака Вікторовна. Мене звати Света, я тренер по полденсу. Ну, коли я зайшла в зал, я так і поняла, що це добре, нічого не закінчиться. Підніми футболку. Це від цього спорту. А якщо буде голодомо, слышиш? Так ти згинеш, а я ще жити буду. Скелетина. Прийшла випендрюється, тут доска якась. Я поняла, що це. Животик. Там це, що, де бабам гроші платять, да? А, ну, да, це трошки інше, да. Підзаробляєте трохи. Давай я посмотрю на тебе в кінці тренування. Опускаєшся вниз. І підйом. Подайте хрестяді. Підйом. І вийшла вперед. И довольно получила 100 баксов и пошла. Она себя изначально блокировала, потому что считала это чем-то неприличным. Давай попробуем немножко из трюков. Может быть, тебе понравятся больше силовые вещи. Да. Ставим ручки. Уже звучит опасно. И поднимаем себя вверх. И медленно опускаемся. Я думаю, мужчина в ней будет идеальный. Давай. Моя жопа больше важит, чем ты. Делает.
Попробуй, подниму тебе твою попу, не переживай. Да иди ты, взломайся, иди. Да не сломайся, не переживай, давай. Да я не подниму себе свою дупу, ну попробуй. Ты же на байколе. Ну я не вижу, чтобы ты попробовала, попробуй. Я знаю, я почувствовала. Хорошо, то, попробуй. Еще. Да нет. Молодец, почти. Жесть. Я никогда так высоко ноги не задавала. Простіть мене, пожалуйста, люди, зона, мої друзі. Я не хотіла, мене заставили. Аня, виновата ти. Анечка, ти нічого плохого не зробила, умничка. Безусловно, було помітно, що вона була скована, але в цілому, якщо вона захоче цим займатися в дальнейшому, у неї все вийде. На Київщині робота кипить. Не встигла людей присісти після ринку, як мама вже кличе далі працювати. Тетяня, що це? Ми всі речі стираємо вдома, в стиральній машині. Угу. А діло в тому, що в нас поламалася колонка ж, а треба випрати оцю дорожку. Зараз візьмемо її і підемо в озеро прати дорожку. Я подумала ізначально, що вона просто шутить з мене і хоче мене перевірити. Давайте колодязь знайдемо где-нибудь. Немає тут колодязя. А озеро далеко? Ні, рядышком. Ну, хорошо, хорошо, беремо цю штуку, йдемо, будемо чистити дорожку. А, так он еще и длиннючий. Да, да, длинненький, длинненький. Давайте я его сейчас сверну, намочу, а потом буду чистить. Чистить дорожку, чистить дорожку. Без никаких нахилилася в грязь, в воду, говорю. Тетя Ань, вот мы сегодня ездили на рынок с Аней и встречались с Аниным папой. Я так понимаю, этот мужчина... Вообще, в принципе, к ребенку никакого интереса не проявляет. Это всегда так было? Він спочатку наче не такий був, конечно, як вони зійшлися. А потом, говорю ж, потом став такий. Оце такий папа. Скорее всего, он не очень хороший папа был. Давайте, наверное, мы все-таки помоем этот уже ковер и поедем домой. Как вы думаете, он будет чище или грязнее? Чище. Я его там запачкала больше, чем он был грязный до этого. Отлично, все хорошо. Замечательно. Дорожку вона випрала дуже гарно, молодчина. Справилася на всі 100%. Красуні поліцейські вони такі, на всі руки майстрині. А у столиці час косметичних процедур. Здравствуйте. Здравствуйте, меня зовут Коваль Татьяна Евгеньевна, я врач. Буду делать вам сегодня процедуру озонотерапии. Я не поняла, что это будет. Тільки якби не клизма. Озонотерапия – это процедура, которая улучшит состояние кожи. Мы уберем дряблость кожи, уберется целлюлит и лишние жировые отложения. Давайте начнем процедуру. Халат накинула, такая слабость. Вот это сейчас получу удовольствие. Куда вы пішли? Куда полезли? Не, колоть мене не это, надо. Смотрите, это шприц, который поверхностно будет вводиться. Смотрите, я ничего не набираю, это газ. Я хайнею. Я дуже боюсь иголок, шприцов. Это страх моего дитинства. Это не болезненная процедура, вы можете не волноваться. Все, фильма ужасов. Подождите, подождите, иголку не покажу. Подождите. Смотрите, я делаю защип вот такой. Я, только руками я меня не хватает. Подождите. Подождите. Боже. Подождите, вы это иголку не так. Не бойтесь-то. Да. Ну, это вообще ужас, кошмар. Сейчас буду делать прокол, вы не дергайтесь. Не кажите, мочки обидеть. Идет газ. Видите, расходится. А в ней мой, да, такая довольна, сейчас тебе заколю, заколю. Ох, блин. Чувствует. Ну, конечно, это же газ, который будет распространяться. У меня своих газов хватает. У нас как, наївся горохового супа и все. Ай, эй. Наскільки это больно? Дуже больно. А после этого укола чувствуешь, наче в тобі живут черв'яки, ползут. Смотрите, сейчас мы обработаем только те зоны, которые нуждаются в этой процедуре. Они уже не нуждаются. Нет, чуете? Давайте на животі, я передумала буковину. У мене живот дуже-дуже проблемний. Я с**а убила б, десь побачила б, вона не дійшла додому. Видите, як? Сразу
Быстрый какой результат? Бачу покраснение. Это временное такое состояние. Я офигела, я подивилась на свою пузо, ставлю, что опухше. Красно. Я надеюсь, что она увидит результат и наконец-то поймет, в чем была ценность процедуры. Бульбашки деградируют по всем телу. Обкололи, как свиню. Такая пытка. Тільки психика нервно сплетилась. Не до вподоби сільській красуні міські процедури. А у селі Люда знову стає до роботи. Зараз тато Ані пояснює, як там працювати. Так, Людочка, це наша тепличка. Це сапочка. В курсі діла, да? Ну, да, звісно. Да. Робимо рядочки, садимо петрушку, окропчик. Перший урожай я ще ніколи не садила. Я думаю, я з цим справлюсь. У Ані тут не життя, а сказка. Ці семена у неї взагалі були схожі на мусор. В той землі, яку я сіяла, семена я не обнаружила. Я посадила пол ведра петрушки за 10 минут. Главное, чтобы это было красиво. Он как-то это так делал, интересно. Короче, что-то да вырастет. Так, Людочка, что мы сделали? Показываем. Мы сделали все. Красиво, смотрите, ну да. Высшего образования для этого иметь не надо. Ну, как бы да, справилась. Ну, я через 2 недели жду вашего звонка. Вы мне расскажете, как выросла ваша петрушка, как выросла моя. Да, хорошо. Да. Справилась, молодец, да, сільська дівчина. Люда – просто відмінниця у всіх сільськогосподарських роботах. А от Аня не працювати буде, а відпочивати з друзями панянки. Футбол у зорбах – весела та цікава гра. Здравствуйте. Привет. Ви мене не ушатаєте? Ну, я не ожидал тут увидеть какую-то модель, естественно, это человек села. Будем играть в футбол в зорбах. Я не зрозуміла, що буде відбуватися. Меня зовут Дмитрий, сегодня буду вашим инструктором. Давайте сейчас покажу, как одевать зорбы. Аня, попрошу войти ко мне. Фамилия як? Чья? Твоя. Меня Дмитрий зовут. Без фамилии? Да, без фамилии. Игра еще не началась, но она с таким уже, с негативом, я бы сказал, она поставилась сюда. Голову туда внутрь. Наши раком не встают. Нафига вот так? Вот так залазьте. Похоже на презерватива, тільки порватого. Ань, давай, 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 иди вперед, что ты тут стоишь? Помогай, потом вдвоем бегаем. Так отойдите от меня, я тогда буду гулять. Я чувствую себя полной идиоткой в этом. Человек стоял на месте, даже не помогал нам, стоит защитить, вообще ничего не хочет. Я понимаю, что дальше будет, какие у них силовые удары. Я подумала, лучше избегать. Не-не, это свой, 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 туда. А, это ж туда им. Угу. Воно тупо стискає і удар внутрі, на тебе. Ого! Уб'ю. Її там розтолкнули, вона вже плаче, не хочу, ухожу. На самом деле, це весело, це прикольно. Я вже не хочу. Все. Не хочу я. Гуляйте самі. Зажата, якась закомплексована, все не нравится, дуже печально. Парадоксально закінчився другий день обміну. Панянка виконала всі тяжкі завдання у селі і впоралася з ними навідмінно. А от селянці не сподобалося сьогодні нічого. Що ж буде завтра? Останній день реаліті-експерименту «Панянка-селянка» першою починає Аня у місті. Красуня просто в ліжечку знайомиться зі своїм розпорядком. Сонце, прикидайся. Прощайся зі своїм старим відображенням у дзеркалі. Надіюся, я не лиса не буду, а під вечір на тебе чекає справжній відрив. Ага. Забирай свої 9 тисяч гривень і швидко на шопінг. Привіт, я подруга Люди. Мене звати Віка. Віка не то, що там якась нафуфлена, там гламурна діва, а таковина ухожена, симпатична леді. Коли я побачила Аню, я зрозуміла, що дівчинка, звісно ж, живе не в місті. Які речі ти предпочитаєш? Можна всякі, якби не вульгарні. Не сильно якби, випадали подушки, більш стримане, витончене. В принципі, оце непогане. Я, в принципі, хоч селянка, але в моді знаток.
не сильно открытая для тебя? То, что надо. Скажи, а друзья у тебя есть? Может быть, ты отдыхаешь как-то? Нема времени відпочивати. Друзі, це на роботі. Ну, а ви як в Києві тут? Ми ходимо в ресторани, клуби. Їздимо отдыхать мінімум 5-6 разів в год. Заманчиво, все, я ваша подружка. Мені показалось, що Аня має несколько вульгарний такий вид. Сільська провінціальність вдає. На вас чекає вибух емоцій. Відкриття на розкішному шопінгу. Не знала, що в мене такі ноги. Кого побачила селянка у дзеркалі? Ляля, кукла, красавиця, богиня. Як зустрічали столичну гостю у селі? Її фукне, і вона впала. Я вже поняла, що вечір, коротше, не удався. І чим закінчилося чуже життя для Ані? Завтра йдемо в ЗАГС. І я без питань. Не пропустіть. З мене хватило. Дівчата вже підібрали кілька чудових образів і щебечуть у примірочній. Ти красотка. Як тобі платі? Не знала, що в мене такі ноги. Може соблазнять в такому платі? Немає. Нещасний случай. А що случилось? Поміняла орієнтацію. Тепер він що, любить парней? Ну так. Да. Якщо в сім'ї два мужика, то кому-то потрібно ж бути жінкою все-таки. Ну що? Мені подобається. Дуже непогано. Тобі, кстати, дуже йде світлий. Я всі, які платі ми вибрали, придбала б. Ну, уви, я не панянка. Проте один найкращий лук Аня все ж забирає з собою. І заходить до салону краси. Здравствуйте. Я Бакал Ганна Вікторовна з Іванкова. Здравствуйте. Мене зовут теж Анна. Рада знайомству. Я буду сьогодні вашим стилістом. Присаджуйтесь, будь ласка. Думаю, зараз щось начудить, зробить мене якусь там куклу. Тварь або щось таке вульгарне наліпить. Поки Аня дуже переймається своїм новим образом, а майстри намагаються їй догодити, у селі Люда тільки прокидається у теплому ліжку. Прокидайся, дорогенька. Сьогодні ти доведеш, що бути справжньою жінкою – важка справа. Не согласна. Спочатку прояви себе як чуйна мати, потім як добра сусідка. І нарешті як весела подруга. Твій бюджет на сьогодні 55 гривень. Скоро побачимось, Аня. Вставай якнайшвидше, нова донечка вже чекає. Давай мамі зробимо подарок на 8 марта. Давай. Це ти приготувала, да? Да. Мама твоя любить таке, да? Да, цвіти любить. Все сделаем. Так, теперь ты берешь кисточку и размазываешь все полностью по этому. Управні майстрині швидко зробили подаруночок для Ані та сіли разом вчити уроки. Чим у тебе тут проблема? Чи погоджується з твердженням? Певні здібності є в кожної людини. Як ти вважаєш, є у кожного чоловіка якісь здібності? Ні, не у кожного. У каждого есть какие-то способности. Допустим, ты умеешь рисовать, кто-то умеет там петь, кто-то умеет, я не знаю, там красиво там разговаривать. Вот у тебя мама чем занимается? Ну, всем. Всем. Ты видишь, какие у твоей мамы здибности да. есть, правда? Да. Мама занимается дома абсолютно всем. И при этом всем ей, по всей видимости, никто не помогает. Кілька годин поспіль Люда терпляче робила уроки разом з донечкою Анею. С уроками ты разобралась отлично. Я думаю, у тебя проблем в школе вообще не должно быть. Я гадаю, что ее дочка дуже добрена своей матерью. У Києві над образом селянки найкращі майстри працювали більше 5 годин. Дуже ніжний та жіночний макіяж, пишна зачіска та нова Аня готова побачити себе у дзеркалі. Дохлої дівки здійснює місто. Є такі мастера, наприклад, зроблять, що ти дивишся, думаєш, та, наче дохла. Ну тут же їй не місто. Тут жива ляля, кукла, красавиця, богиня. В село мені не можна, дівки заб'ють. І попробуйте сказати, що в ЗАГС не поведуть. Спасибо. Спасибо. Золоті ручки. Упевнена в собі та незрівнянно жіночна, Аня швидко звикла до нового образу та поспішає на зустріч із друзями Люди в розкішний нічний клуб столиці. Привіт! Красавиця! Ти так преобразилась! Ярка, ефектна, дуже привлекательна. Покорительниця мужських сердець. Сьогодні, так, да, вона как виглядала, як жестна і як дівчина. Як ти провела час?
скажи, в Києві. Ти хочеш остатися здесь? А є жилье лишнє, да? Я без питань, тільки за. Чому ти там? Чому не приїдеш там куди-то? Ну, в Київ взяти. Все, завтра, після цього, йдемо в ЗАГС. Да, я без питань. Ход конем, да. Сразу же, да? Не, ну это был шок, если честно. Не в моем вкусе, это я сразу скажу. Ну, а что тебе сам больше понравилось, что не понравилось с этих трех дней? Понравилось, что как бы отдыхать можно. Не да, так, да, как да. Стоишь по времени, работаешь. Давай теперь выпьем за твой новый опыт. Я сама в шоке. Ну все, давай, ура! Давай, за тебя. Давай, за тебя. До дна. Ну как тебе, коктейли отличаются от твоих сельских? Ну конечно, у нас коктейль самогонка. Ну, коктейльчики непогано. А что тебе не понравилось? Мне не понравилось хрень, маньячество, что обкололи меня иголками, что до сих пор я не чувствую эти места. Чтобы быть настоящей красивой женщиной, нужно много для себя сделать, и это не всегда приятно. Я в восторге, честно, как сегодня мне сделали макияж. Я просто шокована. В салоне красоты, да? Да, я никогда не користувалась ни помадами, ни... А зря. Тебе очень идет. Для кого? У зону, для зеков. Я манала. Так как у нее... Нету мужа, я думаю, это ей пойдет на пользу, помады, то есть это все женские штучки вот эти. Скажи, дорогая, ну а у тебя сейчас в жизни-то что-то поменяется? Я хочу тут найти, как бы, работу. Тут люди, как мерги, а у нас что, алкаши, напилися, сплять городина. Я в Київ переїду, я буду в Києві жити, але доб'юся своїми путями. І не буду чекати якогось багатого прийдурка і стизати своє тіло, щоб передати його дороже і мати все, що тут має наша панянка. Друзі та родичі вирішили також влаштувати Люді веселий вечір. Проте вони не врахували маленьку деталь. Найкрасивіша поліцейська не вживає алкоголь взагалі. Здравствуйте, с тобой друг Руслан. Руслан. Детство, Сережа. Я только когда зашла в это заведение, я уже поняла, что вечер, короче, не удался. 100%. Чем вы занимаетесь? Я работаю в патрульной полиции города Киева. Конечно, я был вздыхованный. Такая внешне обаятельная девушка и работаю в полиции. Она мне не подобается. А почему? Прискіпливі, чіпляються навіть ні за що. Парковка завжди. Ну так якщо паркуєтесь неправильно, значить, відповідно, ви нарушаєте. Та ні, нормально все. А ви не боїтесь, що там, якщо вдруг вийде якийсь дядько п'яний, де на ухо накрутить? Главное, щоб дядько не боявся. Її фукне, і вона впала. И прежде чем заявлять вот такие вот заявочки, ему нужно было со мной по одному пути пройти, а потом встать напротив меня и тогда уже говорить о чем-то. Как у вас у нас тут в селе? В принципе, мне вообще в селах нравится. И понравилось и в этом селе соответственно. Мне понравился ваш дом. Просто мне вот одно интересно по поводу вашей сестры. Что она работает, служит, плюс приходит домой, готовит еду, помогает полностью по дому. Это не женщина в таком случае, это какая-то раб-сила. Лица подобает. То есть она конкретно вам говорит, что ей нравится пахать. Да. Девочка на каблуках с маникюром, приехав в село, может делать все, что делает девочка, которая там всю жизнь прожила. И при этом оставаться красивой девочкой. Мандри хитросплетіннями чужих доль закінчено. Сильні дівчата витримали всі випробування життів одна одної. Перенасичені емоціями та з багатьма відкритими запитаннями, вони прямують на зустріч тет-а-тет, аби поставити крапку у цьому обміні. Привіт! Мене звати Люда. Висока, ухожена, не занадто худа. Думала, якщо займається як ота Світлана, думала глисти до її. Ні. Там есть за что потрогать. Аня. Аня очень приятна. Достаточно такая симпатичная девочка. Я смотрю, ее здесь привели в порядок. Я думаю, что в селе она выглядит совсем по-другому. Как ты провела эти три дня? И позитивно, и негативно. Что тебе понравилось? Ну, самое-самое понравилось шопинг и подруга. Подруга Вика. Я ожидала змею якусь там неадекватно, что шипит. Не, адекватно. Вкус изумительный, совпали. Ты считаешь, что у тебя с Викой совпадают вкусы, да? Девочка, у которой одни джинсы, две пары кофт, может судить и рассуждать о вкусе моей подруги и сравнивать вообще каким-то образом себя с ней, ну это смешно. Так что, если я села, так что у меня нема вкуса, а только за кормы гонять, эти что? А как тебе футбол?
О, ні. Футбол, звісно, ні. Ну, почему? Ну, ты же гоцает тебе, как вот здрасте. С ее небольшим кругозором она просто не смогла в полной мере оценить это развлечение. Я там ничего не бачу, у меня в дело воно ту хрень. Угу. Я не поняла, где мы едем. Во что тебя одели? Фигню. Фигню. Ну, то, ну, такая штука. Штука фигня. Угу. Мальчик гоцает, они тебе щелкают. Ну, не понравилось. Вот лук. Все да? Такой интересный говор. Я прям поражаюсь. Я некоторые слова даже не понимаю. После того, как Аня, скажем так, открыла свой рот, и оттуда просто понеслось непонятно что, я не знаю, судя по ее родителям, я не верю, что она вообще может так общаться. Я ожидала, что будет такое общение, потому что она, извините меня, панянка, я селянка. И она всегда будет на таких, как я, дивиться свысока. Я встретила твоего мужа. Бывшего. Печально, конечно. Печально? А почему от тебя ушел муж? Ну, хотел что-то новенькое, попробовать новенькое. Попробовала, я это заметила. И мне не сподобалось. Ну, расскажи, что ты заметила. Ну, что, ему сподобались мальчики. Сейчас он с кем живет? Я не знаю. Ты знаешь, что твой муж женат сейчас на Анне Бакал? Я знаю. У него есть маленькая дочка Софийка. Софийка, ну, це все, это ж моя лучшая подруга. Мы дружили, общались. Вона як? Вона ну, приїжджа сюди. Ти тільки що секунду назад ну, сказала, що ти не знаєш, где, з ким живе твій муж. Хорошо. Получається так, лучша подруга. Спочатку я звелася, бо так. А їй не було куди дітися. Моя лучша подруга зробила йому якусь рекламку. Ну, вона вже була вагітна, це не його дитина Софійка. І вони живуть, як би, їй нема куди дітися, а йому головне прикриття, що він не гамасятіна. Що касається Аніного мужа, то тут вообще полная загадка, потому что каждый член ее семьи говорит все разное. В первую очередь это отец, и какой бы он там ни был, выносить это на общее обозрение, я считаю, неправильно. Конкретно лично с тобой я очень сомневаюсь, что мы в дальнейшем будем общаться, потому что мы абсолютно разные люди, мы абсолютно с разных цветов. Это ее выбор, она же привыкла общаться с фифочками, с фуфочками, накрашенными людьми. Я, конечно, до нее не подхожу, но с такой людиною, змеюкою, я б теж не спілкувалась бы. Я довольна всем, и общением, и обменом. Довольна, да? Да. Я для себе багато чого уяснила, нового взяла. Надеюсь, ты сделала для себя какие-то выводы, умозаключения, и в дальнейшем у тебя будет все получаться. Я на самом деле благодарна этому проекту. Я посмотрела, как живут люди еще. Как минимум для меня это был полезный, интересный опыт. С меня хватило.